Хочете дізнатися, як буде виглядати ваша нова підлога? Зробіть це прямо зараз. Завантажуйте мобільний додаток Enita AR та обирайте необхідне покриття. Від ковроліну для затишної вітальні до штучної трави для літньої тераси. Відскануйте підлогу в приміщенні. Визначте зону, на якій потрібно змінити покриття. І оцініть результат. Порадьтеся з друзями, який варіант їм більше до вподоби. Та зробіть власний вибір. Enita UA. А як там ваша підлога?